влади, на мою. Запропонувати вас. Двох кімнатів, службова, надається. Зараз хто там славетний бойовий шлях має наш територіальний вузол урядового зв'язку. Я вас всіх щиро вітаю. Ще була одна чудова нагода, вручали щойно ордери від службових квартир 6 родинам військовослужбовців. І мені було б дуже приємно приїздити до вас по таких нагодах, вітати зі святом, вручати ордери, вручати погони, вручати нагороди. Я сподіваюся, саме в такому форматі ми і будемо з вами взаємодіяти. І якщо є у когось думки, чутки, плітки про те, що там двузи не потрібні, польовий компонент не потрібний, я хочу все це спростувати. Польовий компонент був, є і буде. Нікуди ми від нього не подінемося. Він буде модернізований, ви вже почали отримувати нову техніку, буде перехід на нові штати, будуть нові задачі, буде трансформація, все буде змінюватися. Потроху приходиться пояснювати, доводити тезу, показувати на прикладах, для чого ми існуємо. Тому розуміння в державі вже є. Ми довели вже на конкретних прикладах, на конкретних ситуаціях, що ми потрібні. І без нас держава існувати не може. Все буде добре. Слава Україні!